Поки Салах ловить рибку на морі, про нього співає пісні папуга. А ось так тусять українські футболісти, поки ти упріваєш в офісі. А це те, заради чого деякі чоловіки ходять на футбол. Це футбольні приколяси, і ми пригадуємо усе найцікавіше за тиждень. Понеслась! Після матчу Україна-Сербія всі говорили не про рахунок, а про поцілунок Зінченка. Він цьомнув журналістку під час флеш-інтерв'ю, і про це писала навіть англійська преса. А що ж коїлося у коментарях? Десь сумує один Борячук. Борячук, розбери Зінченко. Борячука жалко, втекла до найкращого друга. Борячук вже зовсім не страждає, а тусить з друзями на морях. А у соцмережах жартують, що вже напружилися інші гравці, з дівчатами яких фоткався Зіна. Сашко ж підтвердив, що зустрічається з дівчиною, хоча він ще той ловелас. Саня раніше кадрив ведучу клубного каналу «Сіті» та фотографа. Yesterday someone told me by tomorrow you'd be gone, and I try not to believe them, but here I am with my broken beating heart. Ну, дівчат можна зрозуміти. Зінченко грає за один із найбагатших клубів світу, ще обіймається із самим Гвардіолою, а ще жартує та такий няшка. Подивіться. Як підвищити рейтинги програми? Зробити щось щодринацьке у прямому ефірі. Журналістка Кейт Абдо довела до істерики своїх колег. Вона намагалася повторити те, що сталося із глядачем на матчі. У чоловіка влетів м'яч, бо він сидів недалеко від поля. Але Кейт перемудрила. Вона зацідила м'яч прямісінько у писок колезі. Вийшло щось схоже на знамените обличчя Фелайні. Футболістки збірної Південної Африки епічно прийшли на стадіон перед матчем чемпіонату світу. Дівчата йшли коридором, підтанцьовуючи та співаючи у національному стилі. Ось як треба підкорювати світ, дівчата. А фанати жіночої збірної Нідерландів зробили помаранчевою цілу вулицю у Франції. Вони стрибали та яскраво підтримували команду. Ех, аж самій захотілося туди. У збірній України продовжують карати тих, хто програє в карти. Раніше віджимався Андрій Ярмоленко, тепер же Олександр Зінченко змусив Едуарда Соболя зробити каву йому та Миколі Матвієнку. Капучино американо, брат? Не. Уроди. Лише подивіться на цей розкішний сервіс. Смотрите, не подавитесь. А що ти тут рядом, если що? Це, напевно, один із найжахливіших голів історії. У матчі МЛС голкіпер зробив комічний ляп. Він не зміг обробити передачу від свого партнера і пропустив м'яч між ніг. Фанати були в істериці. Новачок Челсі Крістіан Пулішич зрозумів, від кого унаслідував футбольний талант. І це виявився не татко. Американець пограв у набивання м'яча з мамою просто на кухні. У соцмережах просять Челсі підписати і його маму. Тим часом
часом більшість футболістів уже роз'їхалися по відпустках. Як і де вони відпочивають, розповімо у одному із наступних випусків. Поки ж до наступного тижня. Це були ваші футбольні приколяси. Подавитесь.